А як щодо соціалізації ветеранів? Що робити після фронту? Одна з можливостей – відкриття бізнесу. В Україні триває реалізація державної програми допомоги ветеранам війни у створенні власної справи. Як її розпочати, на яку допомогу держави розраховувати і як пройти всі бюрократичні процедури? Про все детально розкажемо на прикладі історії Олега Касьяна. Чоловік готує відкриття власного капсульного готелю. Історія його бізнесу далі. Олег Касьян демонструє капсули, в яких відпочиватимуть гості. Є перший поверх і другий. На другий спокійно підіймаємося. Що ми тут маємо? Тут маємо телевізор. У кожній капсулі є телевізор. Змінюються режими світла, є режим для читання, також вентиляція, рекуперація повітря. Цю ідею Олег плекав кілька років. Я давно бачив такого формату готелів в Японії та Китаї. Загорівся ідеєю, коли побував у такому готелі в Києві на Майдані. Допоміг організувати такий бізнес державний грант для ветеранів. Чоловік у 2014-15 роках брав участь в АТО. Після повернення з фронту йому було важко адаптуватися. Посттравматичний синдром був. Я відчував, що погано сплю, роздратований, знервований. Я відчував, що я, як робоча одиниця, зі мною некомфортно працювати, особливо якщо я у когось у підлеглих. З 17-го року я займаюся бізнесом. Створення та облаштування готелю обійшлося у понад 1 000 000 гривень. 700 тисяч гривень гранту, плюс 300 тисяч власних та ще доклали партнери. Капсули замовляли у Китаї, а потім майже півроку збирали наче конструктор. Олег тестує майбутній сервіс на собі. Я 8-й місяць працюю без вихідних, але я зберігаю максимальну продуктивність завдяки сну у капсулах. Я не заморочуюсь, де що приготувати, тому що в мене ресторан. Все, що треба, я замовив, мені приготували. Такий же сервіс я хочу дати своїм гостям. В нас буде окреме меню звичайних домашніх страв, які людина зможе попросити приготувати за адекватними цінами. У Запоріжжі це перший бюджетний готель такого формату та четвертий в Україні. Капсульний готель нагадує хостел, але кожен гість тут може усамітнитися. Тут 16 капсул у цій кімнаті. Якщо б це були ліжка, то якість сну та усамітнення були б набагато гірші. Ти бачиш сторонніх людей і таке інше. Основна концепція у тому, що в людей є потреба на фоні загальних подій у наш нелегкий час усамітнитися, побути в тиші, наодинці з собою, помедитувати. Ніч у капсулі коштуватиме на рівні звичайного койко-місця у хостелі. На майбутнє Олег планує розробити спеціальну пропозицію для закоханих. Я хочу створити такий продукт, як романтична вечеря у ресторані і ночівля. Я думаю, якщо з близькою людиною просто поспати одну ніч у замкненому просторі, це дасть ефект довіри один до одного. Капсульний готель розташований на мінус першому поверсі, тобто гості більш захищені, оскільки відпочиватимуть в укритті. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.